Вітаю, друзі! Змінюючи себе, змінюєш світ. У цьому переконана наша сьогоднішня співрозмовниця. Талановита, з почуттям гумору і безмежно закохана у гори. Слава Ісусу Христу! На скайп-зв'язку Марія Грушак з Верховини. А точніше, села Голови Верховинської територіальної громади, авторка книги «Через терни до зірок», переможниця багатьох поетичних конкурсів. Її вірші надруковано у 17 колективних збірках. У 60 років вона вирішила змінити себе і світ своїх захоплень. Почала писати вірші. А ще наша віртуальна гостя – дивовижна вишивальниця, яка з дитинства творить красу за допомогою голки і нитки. Пані Марія, мої найщиріші вітання вам. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Збройним Силам України! І доброго дня, пане Володимире! Я щиро вдячна вам, що ви запросили мене в цей ваш ефір. Як почався у вас сьогоднішній день? Та як завжди. Як завжди, в клопотах? Так. Але в клопотах, ну, чим почався? Домашня господарка – то така справа, що це треба все обійти, зробити і все. Але ж сонечко сяє, так? І на небі, і в душі. Так, сонечко. Якраз у нас сьогодні дуже гарна сонячна погода. Гаразд. Ви почали писати вірші в 60, не раніше. Невже в шкільні роки не виникало такого бажання? Ну, як вам сказати, виникало в мене таке бажання. Ну, не було можливості, не було нічого такого, щоб мене могло так... Тобто, не було підтримки такої. От не було Фейсбуку. А в 60 років я дійсно почала писати вірші, тому що у мене померла сестра Галя. І мені... Пала така на голову, така ціль прийшла. От я мушу в честь сестри написати збірку. І 4 квітня вона померла, а 21 квітня народився вірш присвята моїй сестрі. І 22 жовтня я вже видала збірку. Це буквально, можна сказати, півроку. І все. Ви вирішили, що маєте написати на честь своєї сестри поетичну збірку, але так. До того ви не написали жодного вірша, чи все-таки були вірші, були спроби? Ще раніше були в мене вірші, але то, ну, не суттєво так було. Якось не, ну, не знаю, я навіть не можу вам відповісти. Хотілося писати, римувалося і все, але не було де публікувати. А якщо й давала публікувати свої вірші, щоб надрукувалися, їх мені переробляли, там щось рецензували і так далі. І мені охота відпала. По правді. А от тоді, в 60, ви усвідомлювали, що ваше захоплення римуванням, ну не всі можуть зрозуміти і не всі підтримають. Вас це не зупиняло? Ні, бо я дійсно схотіла змінити свій світ. Я захотіла, щоб щось після мене залишилося моїм внукам, може правнукам, щоб ми знали, що була така у Головах, в селі, на Верховинщині, така була гуцулка бабуся Маруся. Чудова бабуся і чудова Маруся. Під час попередньої розмови ви озвучили таку фразу: «Я любила читати вночі під ковдрою». Тобто в день на книги у вас не було часу? Так. Це дійсно так. Бо того, що до школи ходила, ну, дуже далека дорога була. 4, майже 5 кілометрів. Ранком і вечором ти прийдеш додому, ну, там уроки одно, друге, там допомогти по господарству треба. Бабусі, мамі. А вже вечором, коли вже всі лягали, я брала фонаричок і ковдру і читала все, що попадало під руки.
що в тата було. А батьки вам дозволяли, чи ви так ото таємно, щоб вони не бачили? Ні, так таємно, щоб вони не бачили, бо скажуть, а ну лягай спати. І так, перечитала дуже багато книжок, і російською, і українською мовою. Ну то таке, тоді було багато, великий вибір. А згадайте, коли ви написали свого першого вірша, і коли видали першу книгу, ви сказали, ну, після смерті своєї сестри, це майже через півроку. А коли першого вірша написали? Оцей був перший вірш «Присвята сестрі». Це був вірш 21 квітня я написала, перший вірш. А 22 жовтня вже видала книгу. Вони в мене, ну як можна сказати, кожен день було повіршовано. От коли ви тримали перший примірник, сигнальний примірник вашої книги, які почуття переповнювали вас? З ким ви поділилися цим? Як відреагували ті, кому ви повідомили таку приємну новину? Я з усіма ділилася. Я така натура, що в мені нічого не тримається. Я всім розказувала, я всім хвалилася. А найперше я похвалилася оцю Юрію Атаманюку, нашому настоятелю церковному. От я йому першому похвалилася і першому йому подарувала свій примірничок. Коли вже отримала ці всі примірники, я пішла до церкви і першому вручила йому. Угу. Тому що він мене дуже підтримував. Він навіть сказав, ну може то Андріївна, може то через терни до зірок? А я кажу, ну може. Ну не так щось думала і... От йому я першому завдячую, бо того, що дійсно, він мене завжди підтримує. Це важливо для вас було в той момент відчувати підтримку? Дуже важливо. Дуже важливо. І родичі мої теж. Вдома, особливо, дочка мене дуже підтримує. І всі мене підтримують, ну, буквально всі, навіть малі внуки підтримують теж. А з чим би можна було порівняти, ну, от ті емоції, які ви переживали тоді і відчували, коли вже от видали першу збірку, з якимись іншими подіями, чи можна порівняти? Порівняти? Ну, мені здається, це, навіть не знаю, що можна порівняти. Ви таке запитання мені дали, пане Володимире. Мені здається, що це був мій екзамен, та як екзамен, можна сказати. Екзамен життя. Екзамен життя. Що я, знаєте, я не раз і перечитую цю збірку, вона перша у мене. Я думаю, невже то я написала? От що то мені щось там скакало в голову? Я не знаю, от з чим порівняти. Скоріше, з екзаменом. З екзаменом. Екзамен, який ви склали так успішно? Ну, не знаю, це судити читачам, як я здала цей екзамен. У вас є такий вірш «Гордо прапор майорія». Майорія, так. А можете мене... його озвучити в етері? Ну, можу. А зараз я озвучу вам цей вірш. Лише я його на пам'ять так не знаю, але я озвучу його. Прошу, «Гордо прапор майорії, ріє серденько моє. Я проста грушак Марія, і любов у мене є до людей, яких я знаю. До села, бо в нім живу. Всіх з днем прапора вітаю. Перемогу дуже жду. Жду світанків тихих, сонних, теплих місячних ночей, щоб усі, хто нас боронить, зняли свій тягар з плечей. Щоб наш прапор обмивався тільки дощиком рясним. Щоб усі, хто нас боронить. Ой. Ну вже все. І збилась. Прошу, далі читай. Щоб наш прапор обмивався тільки дощиком рясним, гордо в небі розвівався поруч сонечком ясним, щоб закрив країну неньку від ракет і від біди, берігав нашу рідненьку від проклятої орди, щоб наш прапор синьо-жовтий об'єднав і захід, і схід, щоб у кожному серденьку розтопився злості лід. Хай наш прапор майоріє, хай бісяться вороги, не помре наша надія, якщо скинем ланцюги. Не помре наша надія,
і обов'язково скинем ланцюги. Розвіявся сон і відкрилися очі. Це цитата з вашого вірша. Ви вірите у пророчі сни? Та звичайно, я от вірю у пророчі сни, знаєте? Чогось, ну, люди кажуть, що то неправда. Ну, як кажуть, дурне сне, дурному сні. Отак у нас говорять. А я чогось у ці сні вірю. А вам снилося, ну, якісь сни, які ви сприйняли як пророчі? І в чому пророцтво того сна полягало? Так. Це було десь у 2012 році, давно. Цей сон мене переслідував, навіть не знаю, дуже довго. Страшний мені сон наснився. Ніби я десь так у верхах, на якійсь вершині. І сходу йде така лавина. Лавина води, такої каламутної, такої грізнющої дуже. І це село там, де ми живемо, внизу, село і цілий Верховинський район, і все затоплює, затоплює, затоплює. Я знаю, що мене не затопить, бо я наверху. Але діти там унизу залишилися. І я думаю, Боже милий, що робити, діти там. І мені так страшно. Дуже страшно було в той момент. Я за себе не переживала, я переживала за дітей. І думаю, та все. Це вже нічого там нема, одна тільки каламутна вода і більше нічого. І цей сон, він мені такий був страшний, що я просто, я не могла нікому розказати, бо думаю, ну, не повірять. А потім, в 14-му році, коли дійсно оці, ну, не знаю, як їх назвати правильно, злодюги, напали на Крим. Ну і це вже справдився. Але ще більше справдився, коли тепер в 22-му році, 24 лютого, коли почалася повномасштабна війна. Оце дійсно, це заполонило всю нашу Україну. І це дуже страшно. Тоді, коли вам приснився цей сон, ви нікому не розповідали, навіть з рідних? Навіть з рідних нікому не розповідала. А згадали про нього в 14-му році. Це приблизно через скільки часу? Через 2 роки десь. Через 2 роки. Так, десь через 2 роки, так. Десь згадала через 2 роки. І ви думаєте, що це був якийсь знак, якась, ну, якась інформація для вас? Так, так. Ще який знак був, ну. Навіть не можу, навіть собі не знаю чого. От і цей сон мені снився не такий простий сон, є чорно-білий, є кольорові сни. От він мені снився кольоровий. Кольоровий сон, і це таке страхіття було. А другий сон, ви казали, вам наснився більш оптимістичний. Ну, це вже недавно було. Це навіть і в цьому році був такий сон, що такі хмари, і теж все з сходу вони насуваються. Чогось. От із сходу все йде, не знаю чого. От такі хмари йшли, а потім, так, у нас така гора є, називається Скупова. А за ту гору вони десь пропали, і так сонечко таке ясне сонечко засвітило. І я думаю, Боже, а це я зразу на другий день своїй доці розказала. А я кажу, Олю, мабуть, оцей сон справдиться, мабуть, скоро ці хмари десь пройдуть. Я вірю в те, що мусять ці хмари злосні пройти. Мусять. Хай би цей сон справдився якнайшвидше. Та дай Боже, Господи, поможи нам усім. Так. Пані Марія, після закінчення 8 класу ви відмінниця. Так, ви вчилися ж на відмінно в школі? Так, на відмінно. Так. Ви вирішили подружитися з модою. Було таке бажання у вас? Та було. Було. І вступили до технікуму мод у Коломиї. Ага. Ви думали, що там матимете справу з вишиванням, з сукнями, з зачісками, а довелося призвичаюватись до чогось іншого. До чого? Ой. Треба було призвичаюватись до механічної обробки деревини. Так, то це от таке технікум мод. Так, технікум мод так називався, механічна обробка деревини. А ви справді не знали, чому навчають там і яка специфіка буде потім? Справді не знала, дійсно не знала.
От я собі думала, що там моди. О. Але вже коли я була відмінниця, поступила безплатно, без екзаменів, мене зарахували технікум-технологом меблевого виробництва, ну і все. Ви вступили до технікуму, дізнаєтеся, що це далеко не та мода, про яку ви мріяли. Так. І ви залишаєтесь там, чи було бажання, можливо, покинути все і шукати іншу моду? Ну, та було бажання, але вже, та таке. Познайомилася там з дівчатами, друзі, та і вже думаю, та не буде так. Якось сучилося, не дуже то мені подобалося, але вже. Але вам сподобалося там навчатися, так? Так, сподобалося. Вчителі були дуже, викладачі такі хороші, класний, у нас був класний. Вже його нема, вже покійний. Тобто ви надзвичайно творча людина. Ви подружилися з віршами, ви подружилися, хотіли з модою на той час, але довелося дружити вам з іншою модою, і це не викликало у вас ніякого дискомфорту. Ви себе комфортно почували в столярні, в тих виробничих цехах? Звичайно. Я хоч була мала, саме найменша у групі, але я була шустра. І я на тих станках могла працювати спокійно, і працювала, і вчилася, і так, і стипендію отримувала. От я бачу на вас зараз чарівна сукня така з вишивкою. Це ваша вишивка чи ні? Ой, пане Володимире, я по правді скажу, що це не я вишивала. Ага, це не ви. Але ж ви вишивальниця. І вишивали ви з дитинства. Я вишивала з дитинства, але я собі не маю часу вишивати. Я з дитинства вишила собі у 6 класі кофточку, бо мені треба було для виступів. А це я якось не вмію, неправду не можу казати, от я її не вишивала. Угу. Тобто в 6 класі ви вишили собі кофтинку. Так. Як це відбулося? Тобто ви прийшли до бабусі і кажете, бабусю, дай на мені голку і нитки, я буду вишивати. Чи трішки інакше було? Та трошки було інакше. А як? Бабуся мені не дуже давала, в неї такий був клумочок із нитками, а я потихеньку там різала тих ниток і все собі швалювала. Вона не знала? Ні. Такі рушнички я там вишивала. А бабуся каже, ти що ти то робиш? Я кажу, та вишиваю. А відки ти береш нитки? Кажу, там, показала на свою голову. І що? На горіхи перепало? Та трохи перепало, але потім бабуся сказала, бери і вишивай, все. І я тоді вже почала вишивати, та як має бути. Вже не переживала, що бабуся буде сварити мене. А скільки у вашій колекції вишитих шедеврів? От ми показуємо і сорочки, і квіточки, і ікони. Ой, дуже багато. Я не рахувала. Це таке питання, чого треба було мені все порахувати. А я ще дуже багато подарувала. Друзям подарувала, своїй мамі дарувала, сестрі. Багато в мене вишивок. Я багато подушечок таких, дуже багато є. Ікон багато. До церкви одну ікону віднесла, велику. Правда? А вдома теж є ікону, в кожній кімнаті. І це ви як з 6 класу почали вишивати і практично не розлучаєтеся, чи був якийсь період перерви? Ні, ніколи не розлучаюся, тому що коли діти в мене були маленькі, а що мені було робити? Телефону нема, нічого нема. Телевізор такий, що треба було кулаком гримнути, щоб він щось там показав. Вишивала. Що найбільше вам подобалось вишивати? І коли ви бралися за вишивку? Буває поганий настрій. Ви сідали вишивати чи ні? Так. От ви знаєте, пане Володимире, от вишивка дуже заспокоює. Дуже заспокоює. От у тебе поганий настрій, а ти вишиваєш, ти забуваєш про все. Там тобі ниточки, там тобі квіточки, там тобі все так. Дуже гарно. Це дуже заспокійливе. Ліпше від валідолу.
Ну, це милує серце, так? Так, і кожного, хто заходить у вашу хату, ну так. І ви. Ви ніби в музеї мистецтв, в музеї шедеврів от таких, бо от ми зараз показуємо, я дивлюся просто в захваті на ваші роботи. Але ж я розумію, скільки це часу треба було витратити, скільки зусиль, та? І скільки любові треба було вкласти в те, щоб от такі прекрасні роботи з'явилися на світ. Так. Так, дуже багато часу, дуже багато зусиль. Дуже багато терпіння треба було, і так, а більше нічого. Ні гроші, нічого не можуть замінити, коли ти маєш якусь мету. От тобі подобається та робота, і ти то робиш. Ви вишивали і бісером, чи це лише нитками? Ні, бісером я не вишивала. Угу. Бісером, бо тому що раніше то не вишивала, а тепер мені трохи блистить. Я то не можу вишивати. У мене дочка може бісером вишивати. Вона вишивала собі і малому кофточки, сорочечки там. А я ні. Я їй казала, давай, може, я то буду. Ну, щось, я не до того. Тобто вишивка – це ваша родинна. Ваша бабуся вишивала, ви так, вишиваєте. Так, і так, ваша доня вишиває, так? Вишиває, так. І, мабуть, що Мабуть, важко уявити українську родину без вишивки. Мабуть, так. Важко уявити без вишивки, так. От то щось таке є. От видно, така Україна наша, така різнокольорова вишивці. Шестирічним онуком на Говерлі. Було таке у вашому житті? Ой, та як не було? Було таке. У мене таке питання до вас. Це теж спроба перемогти себе, а отже повірити в себе і в чомусь змінитися. Так. Це ваше було перше сходження? Ну, що вам сказати? Так кажіть, як є. У гори я ходжу дуже часто. Ну, щодня, бо ви ж в горах живете. Ну, я кожен день у горах, по горах, але на таку висоту я ніколи не сходила. Дуже то важко було йти, але... До того варто було, бо там на вершині то зовсім не те. От ти подивишся і просто тебе очі розбігаються, ну така краса, Боже, в якій ми красі живемо. Це просто не під власно розуму, я не знаю. От і я коли пішла перший раз на Говерлу, ну я думала, може мені не вийде туди вийти аж так. 2061 метр над рівнем моря, ну то ж далеко трошки, але нічого, помаленьку, потихеньку, ну 15 метрів вже до вершини, я думаю, ну все, не дойду, ну ні, думаю, ну хоч на колінах доповзу. Тобто це так було непросто, так, що так. Вже думали, що хоч на колінах доповзу. Так, так, але все одно. Це було єдине сходження ваше, так, на Говерлу? На Говерлу, ну так, я один раз була на Говерлі, але в мене ще є 6 внуків. Ви готувалися до цього сходження чи ні? Ні. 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 Ну, ви вийшли по горах, походили зранку до вечора, треба десь там випасати худобу, треба сіно заготовити, то вам цього вистачає? Так, мені цього вистачає. Що ви відчували от в той момент, коли стояли на вершині Говерли? Відчувала перемогу себе над собою. А внук? Йому 6 рочків. Як він подолав оцю дистанцію? Та то такий живчик, то і би ще був виліз на вищу вершину. Но... Не плакав в дорозі, чи не просився, може, щоб його на руки? Та ні, він такий шустрий, що ні. Він нормальний, він молодець. Чи можемо сказати, що... Пані Марія піднялася на вершину Говерли однією людиною, а спустилися з Говерли іншою. Можна й сказати і так. У мене десь і там вірш був про Говерлу, лиш я вже не пам'ятаю, в мене їх багато, але дійсно, а ви були на Говерлі? Так, так. О, ну бачите. Зовсім іншою людиною. Я навіть і медаль маю сходження на Говерлу. Ну так.
Ага. Ну, але ви йшли не тільки з онуком. У вас ще була якась група підтримки. Чоловік був, донечка із зятем. Ну так, ми йшли. Ну, якщо б треба було бабусь туди трошки підсобити, то вони би були, може. То гуртом, гуртом було легше, психологічно бадав. Так, так, психологічно, так. А так фізично, то я готова була до цієї подорожі. Я знаю, що ваша доня, і от ми, власне, показували, наважилася на карколомний трюк. Шпагат у повітрі над водоймою на ковші екскаватора. Ми от зараз його спробуємо показати нашим глядачам. А скажіть, будь ласка, коли ви дізналися про це, до чи після? І як ви відреагували? Ой, та що я відреагувала? Нормально я відреагувала. Я сама така, ну, але я вже це дізналася після. Так, вона прислала мені світлини, ну, і я подивилася, ну, так, нічого кажу, нормально. Так? Нормально. Ви за серце не хапалися? Ні, то вже чого хапатися? Слава Богу, жива, здорова. Нічого не пошкодила собі ні ноги, ні руки. Так. Ну, ви розпитували її, як це все відбувалося, як вона готувалася, чи хвилювалася вона, чи переживала, бо це ж не щодня такі трюки народжуються. Та не щодня такі трюки народжуються, але це щодня такий непосильний, щоденний труд. Бо це, щоб цей трюк зробити, ну, це певно, що я таке не зроблю. Бо я це не зможу. Вона гімнастка, так у вас? Так, повітряна. Але вона не гімнастка. Вона, це в неї хобі таке. Угу. А вона взагалі-то навчалася на інформатику і математику. Дивовижно. Інформатика і математика, і от такі трюки в повітрі. Це просто неймовірно. Так. І це лише захоплення. Так. А вона вам по секрету не зізнавалася, який наступний трюк слід очікувати? Я вже не знаю. Вона ще в мене і масаж може зробити, і машину водить, і на велосипеді. Ну, бачите, масаж, машину водити і на велосипеді – це трішки спокійніше, ніж на ковші у екскаватора та над такою водою. Ой, Боже, це тепер ви таке сказали, а я собі думаю, ну, дійсно, я відреагувала нормально, спокійно. То й добре, добре, це якраз ви підтримали її, от своїм спокоєм їй спокійніше стало. І вона наважиться тепер точно на ще один трюк, дуже цікавий. Я не сумніваюся, точно, що не, бо то така непоседа, що... Але ж ви казали, що ваші характери дуже схожі. Ви теж були в дитинстві такою непоседою? Ну так, я теж була така непоседа. Скрізь де непосій. І на такі трюки теж наважувалися? Чи на щось подібне? Екстремальне? Ні, я на такі трюки ні. Але я була колись у школі. У нас був акробатичний гурток. І я ходила. І теж там ми робили і колесо, і шпагат, і то сюди, туди. Але то таке в школі. А потім вже якось... От у селі нема такої можливості, знаєте. Ну, там менше таких гуртків, щоб десь піти тренерів таких професійних. Ну, але ви проторували стежку у світ екстремального захоплення для доні. І тепер вона, бачите, себе реалізує там. Ну, так. Себе реалізує. А це захоплення для неї, от вона пояснювала, це що? Додає їй впевненості в житті? Це просто перемога над собою? Чи як вона може пояснити оце захоплення таке? Їй це дуже подобається. Просто подобається. Так, вона відчуває адреналін від цього, очевидно. Може і так. Вона... От їй це подобається. Ну, от теж інформатика, математика, ніби така суха наука. Ну, може, ну й... Ну так, то треба полізти на ковш екскаватора, повисіти трішки. Та це таке психологічне розвантаження своєрідне. Так.
Так. Я от собі подумав, може, то і мені треба таке спробувати. А та чого попробувати? А чому б і ні, правда? Ну, а що? А потім поділимося. От доня ваша викладе черговий трюк, а я, ну, мабуть, що важко буде змагатися з гімнасткою. Але екскаватора треба підігнати. От треба екскаватора знайти, оце проблема, це так. Та нічого нема проблеми, то що тепер в наш час усе можна знайти екскаватора. Аби було бажання. Аби було бажання, так. Скажіть, будь ласка, а як ви познайомились зі своїм чоловіком? У вас, я знаю, була якась дуже цікава історія, школа, якесь театральне дійство відбувалося, і оце під час цієї вистави ви познайомилися з ним, чи як? То я була така дуже вожата в їхньому класі. Так. І в нас мали бути новорічні гості. Така п'єса, ми готували в їхньому класі п'єсу «Новорічні гості». Ну і мій чоловік не дуже хотів брати участь у ній. Чому? А в нас, ну, не дуже, він якийсь такий стидливий. А я така живчик була, ну та й він заліз за пічку, а я його потягнула таки добряче. Звідти, з-за печі? З-за печі, так. То може він там просто заліз за піч, щоб вжитися в театральний образ, а ви його звідти витягли. Він, до речі, ким мав грати, був? В ролі кого мав бути на сцені? А, він мав бути кіт Базиліо. Ота кіт Лизі, Базиліо Ледащини, візьмеш мене, ні за що. Ви знаєте, кожному котові треба посидіти за пічкою, а коту Базиліо тим паче, бо він має себе відчути справжнім котом. Так? А як потім журі оцінювало, хто як роль зіграв і місця роздавали, то коту Базиліо яке місце дісталося? Перше місце. Перше місце? Ну, а що? Тепер я розумію, у вас уже просто не було вибору іншого. Якщо кіт Базиліо та ще перше місце, то це вже, ну, кращого чоловіка годі й шукати. Та дійсно. Так. Але це було коли? Це було в школі, а вже там аж роки пройшли. Ну, але то щось таке. Щось клацає там. Так. Скільки років ви вже разом? Вже буде 38. Угу. У вас доня і ще? Три сини. І три сини, четверо так, діточок. Так, так, так. Всі разом з вами, чи доня, доня ви казали ніби в Києві? Доня в Києві, а сини, кожен має свою сім'ю, і теж діточок має хлопицю, і таке. То у вас семеро онуків? Так, семеро. Так. Але лише один онук, отой шестирічний, піднявся на говерло. Так, ну то таке... То і ви піднялися з ним. То я так розумію, що у вас все щонайменше 6 підйомів буде на говерлу, сходжень. Ну, то так, думаю. Думаю, а може ще й більше? А може ще й більше, так. Бо, ну, то ще такий найменший внук, то йому тільки 3 роки, то він ще, ну, взагалі, то теж такий шустрий хлопчик, що може і полізти на ту говерлу. Гаразд, угу. Слухаємо ваш вірш. Який ви вірш, на ваш вибір, можете продекламувати нашим глядачам? Зараз. Я сиділа і дивилася в нічку. Нічка упала на гори, на рідні карпатські простори. Померкли яскраві узори, до місяця вийшли зорі. Угорі місяць плавно ходив, він бачив багато див. Він тихо дивився у віконця, шукав у віконцях сонця. Та сонечко спадки вмостилось і місячним пледом накрилось. За день воно так навсміхалось, кругленьким личком вихвалялось. Я сиділа і дивилася в нічку. Десь вмостив стрибунець у запічку. Стрекотав свою пісню дзвінко, несла воду своя річка дзвінко, стрімко. А в хатинках світились вогні. Десь блукали думки вдалині. Ніби плили по річці в човні, мандрували на дні в глибині. Все сидіти б і слухати ніч, де не видно ніяких облич, де немає ні смутку, ні горя, де на небі лиш місяць і зорі. Вже заснули внучата малі, сплять любимі Карпати.
тільки б мир був на нашій землі і буде завжди щаслива мати. Дякую, дякую. Чудовий вірш. Я знаю, що ви закохані у море. Ну, ще пак, бо свого часу працювали і в Керчі, і в Одесі. А якби вам довелося робити вибір, море чи гори, що ви обрали б? Ну, та ви знаєте, що гори. Так. Тобто у вас уже немає ніяких сумнівів. Можливо, бо часом людина проживе там певний відтинок, пройде відтинок шляху, а подумки собі згадує і думає, а от, можливо, б краще було б от тоді такий вибір зробити. Чи ви ніколи себе собі не дорікали? Ні. Я одне, що я дуже сумую за морем. Мені його, може, і не вистачає. У нас тут що, такий потічок, що можна в босоніжках перейти. А море то море, то така бурхлива стихія така. Але ж і гори – це така краса, чисте це повітря, це гриби. Ну, та не говоріть, та гриби, я їх тепер закручую. Бо в нас якраз саме гриби почались. Цьогоріч врожай на гриби чи ні? Та не дуже, того року було багато грибів, ну цього року, ну так, може ще будуть, якщо морозів не буде, не знаю. Ну, ви, це ж сільська місцевість у вас, тобто ви не можете не тримати господарку. Це, так, очевидно, худоба, це, очевидно, грядка, це, звичайно ж, походи до лісу, гриби, ягоди. А коли ще встигаєте вірші писати? Вечором, вночі. А худоба, вночі не треба, то вже в день це все робиться, а вночі натхнення якраз приходить. У вас уже є одна збірка, і ви плануєте другу видавати? Так, планую. Є в мене одна збірка, ну то така, то робилася бігом та збірка. Ну так, швиденько. Думаю, ну, може не встигну або що. А тепер у мене вже є десь більше як 140 віршів, ну десь так. І вже є на другу збірку, але ще поки що немає можливості. У вас є видавництво, якому ви довіряєте? Тобто перевірене вами видавництво? Так, я, ну те, що перевірене. Мені близько туди, у нас у Косові є таке видавництво «Писаний камінь». Михайло Дмитрович Павлюк там, такий хороший чоловік, він цим займається ділом. І я першу збірку там видавала, та певно і другу збірку, якщо дочекаю, буде така можливість, то думаю, що теж буде в косі. Ви робили презентацію своєї першої збірки? Ні. Не робили, так? Тобто був тоді незручний час, очевидно, для презентації? Та не то, що незручний час. Ну, ніхто такий не думав, ну, проста собі жінка з села. Ну, щось там пише. Ну, проста собі жінка з села, але написала вірші на збірку, вже на дві збірки. Ну, та так, але я навіть не знала, правду кажу, не знала навіть, як то зробити, що там треба до тої презентації. Ну, я одне взяла книжку і презентувала у церкві. Ага. Прийшла до отця Юрія, кажу, все, о, це написала, видала і вам вручаю. А як відреагували в родині? В родині дуже були радісні, це такі були емоції, хороші такі, так. А далі? Ну так. По-різному? Ну я не знаю, я не можу за кожного судити, бо кожен собі по-різному реагує, так. Ну, дехто. Але ви не звертаєте, наприклад, на якісь там от негативні, чи як таких негативних оцінок не було? Ну, на якесь несприйняття, можливо, не звертаєте увагу ви на це? Ну, кожна людина, вона сама знає, що вона хоче, і на що, як ставиться до тої чи іншої оцінки. Якщо критикують, якщо справедливо критикують,
то я це розумію. Це так має бути. Бо це, якщо будуть усі хвалити, ой, яка ти розумна, ну це неправильно. Є такі нюанси, що можна сказати, ой, ти то неправильно робиш, я не так написала, бо що. Ну, але я стараюся посміхатися. Ви сказали, ви пишете тому, що ви не можете не писати. І, мабуть, це є найголовніша відповідь от в цій історії. Так, я пишу тому, що я дійсно не можу не писати. От я вже не раз собі думаю, ну все, оцю збірку видала, ну на другу ще там маю. Але ні, от то мені щось там скочить у голову і все. І роби, що хочеш. І вже вірш там народжується. А я його вже тепер, от є тепер Фейсбук, тепер уже можна, є де опублікувати. Ну, хай люди читають. Якщо подобається, добре. А кому не подобається, та хай не читає. Ну. Ну, гаразд. Ви прочитаєте, я думаю, нам ще один свій вірш. Який? Ой, та навіть не знаю. Ой, зараз я вам скажу. Прошу. Це вірш читала у мене така дуже моя подруга через терні до зірок. Оце з чого починалася моя книжка, ця перша. Угу. О, моя збірка. А я, ну так, вона на першій сторінці у мене, можна сказати. От я прочитаю так, як я вмію, а я не дуже то вмію декламувати, бо то не кожен має дар до цього. Ну, але ви читаєте з душею, бо це ваші вірші. Але вони написані з любов'ю. Так, прошу. Через терни босоніж до зірок, шла невпинно, не знаючи шляху, був до болю важкий кожен крок. Було й щастя із присмаком страху. Було важко ступати в терні, і ще міли скривавлені ноги. Та чомусь так хотілося мені все ж відчути ту мить перемоги. Перемоги себе над собою, коли сльози течуть крізь сміх, і здійнятись такою хмільною, подолавши спокуси і гріх. Ні, лаврові вінки не для мене, та здолавши усі перепони, так, побачити сяйво шалене і упасти у трави від втоми, загоїти поранені ноги, що пройшли нелегкі дороги, почути шум трав і стукіт серця, і зцілитись водою з джерельця. Щиро дякувати Богу за все, що життя ще мені принесе. Чи хороше, а чи погане. Все залежить, звичайно, від мене. Чудово. І чудово ви продекламували. Дякую. Та не дуже чудово, бо я не... Чи правда, що у вашій хаті є гуцульська диво-піч, яку ви не проміняєте ні на які технічні новинки сучасності? Та є, та в кожній, у нас у кожній хаті у гуцулів є піч. Є диво-піч, не просто піч, а диво-піч. Бо ви кажете, що ви готуєте там все, що вам заманеться. Це правда? Що, наприклад? Найперше, це ми там печемо хліб. Хліб, своїми руками. А що, сьогодні ви пікали? Ні сьогодні, вчора. Вчора. А покажіть буханець, якщо ще зберігся. Так? Та вже скоро. Отакі буханець, отакі. І це не з магазину, а це з вашої печі. Ні, просто у нас такі формочки, о, такі як в магазині. Ну, є круглі форми. Але цих таких цеглинок у нас, хлібчиків таких у піч іде 12. І наскільки вистачає вам? Йой. та залежить, я не знаю. Не знаю. Бо так як у нас діти, то на два дні. На два дні, це дуже швидко все. Ну так. А, тобто ви в магазині не купуєте хліб? Ні. А коли востаннє купували, не пригадуєте? Навіть не знаю. Навіть ні. Якесь дивне питання, коли є гуцульська піч, правда? Таке дивне питання, я не пам'ятаю, коли ми вже хліб купували. Ну, ще раніше, коли отой Союз був, ну, то так, по талонах там, в очередях ото, а після того вже, от уже за нашою Україною мука почала бути ліпшою, якіснішою. Угу. І вже не треба було, бо то така була мука, що з нього хліб не може було спекти. То а що ще ви готуєте в печі в своїй? От в печі хліб ми згадали. Так, ой, зараз я вам придумаю.
Там можна і торт спекти, і печиво спекти, і кішки ми печемо. Ого. Такі, знаєте, ковбаски. Так, так. О, і борщ можна, і втушкувати все можна, і закриваємо тушонки. Ну, що ще ми там не... Ну, все, буквально все можна зробити. У вас справді диво піч. І дуже швиденько. От, наприклад, якщо ми тушонку закриваємо, то треба довго там, от у нас є піч, там треба класти ту ватру. А тут бігом. І все так люкс. Ну і набагато смачніше, мабуть, так? Набагато смачніше, тобто, так. Тобто дітки, коли приїжджають до вас, то вони смакують, мабуть, лише от тим, що приготовлено в печі. Це точно. І хліб, він спечений на дровах. Не то, що ну, там на електриці, на дровах. Тобто це скільки б можна не розказувати, чого не зрозумієш, це треба куштувати. І тоді відчуєш різницю. Я запрошую дітей. Дякую. Буде нагода, обов'язково скористаємося, щоб покуштувати ваш верховинський, ваш гуцульський хліб. Ну так. Марія Грушак з Верховини, а точніше з села Голови Верховинської територіальної громади. Авторка книги «Через терни до зірок», переможниця багатьох поетичних конкурсів. Її вірші надруковано у 17 колективних збірках. У 60 років вона вирішила змінити себе і світ своїх захоплень, почала писати вірші. А ще наша віртуальна гостя – дивовижна вишивальниця, яка з дитинства творить красу за допомогою голки і ниток. Я вам дуже дякую за цікаву розмову в етері. Дякую і вам. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. І наостанок я скажу. А сонечко знову сміється з-за хмар, струмочок несе дзвінки води. Життя видає гонорар, а я є людина, частинка природи. Дякую. Це був радіопроект «Унікальна людина» та я його ведучий Володимир Ісаєв. Побачимося. Слава Україні! Героям слава!